Это все государственное. Да? Да. Я его ценю. Это все за... Да. Сам ты с медника с печаткой. Это не ваше дело. Я вас прошу. Будь ласка, держите в руках. Вам никто ничего не мешает. Вам ніхто не мішає, візьміть в руки. Хто приймав рішення вішати на оцей паркан заборону за нього заходити? Ви поясните мені? Звісно. Да. А знаєте чому? Тому що у нас там була аварія, падала зверху плітка, і ми, щоб людей не побили, закрили. А тепер її реставрували. А то ви забули зняти просто, так? Це все державне імущество. Снимайте. Шеше, государственное имущество. Я говорю вот человек. Вам никто ничего не запрещает. Возьмите, стойте, лежите. В руках держите. Це ваша власність. Это государственная власть. Укажите мне акт. Кто его дал и ставил? Чьей ее власть? Я судья этого. И я государство. Так что не забороняйте мне повесить мой плакат на вот этот паркан. Не портите, будь ласка. Чья власть? Я судья, я тут решаю. Решаешь. Что вы тут команда? Кто у вас? Все вопросы решаются. То вже до вас, напевно, ціла черга стоїть. Підходим. Я вже кілька поновив. От. Якщо треба якісь питання, вопроси порішати, я через них можу порішати в ментурі. Якщо треба в судах, я можу порішати в судах. А як же рішення поліційних комісій? Та мені, чесно кажучи, я так само на те рішення робив, як собака на газон.